Від завтра в Україні подорожчає світло, водопостачання та пальне. До сьогодні за електроенергію платили від гривні 44 копійки до гривні 68, залежно від обсягів споживання. Відтепер тариф для всіх – 2 гривні 64 копійки. У середньому, як вже підрахували експерти, сума в платіжках збільшиться на 250 гривень і отримаємо нові квитанції вже цього місяця. Вартість холодної води зросте в середньому на третину, залежно від водоканалу. Наприклад, у Києві тариф підвищать майже на 11 гривень. Вартість кубометра води у столиці тепер буде понад 40 гривень. Загалом суми за воду в платіжках для середньостатистичної сім'ї збільшаться приблизно на 60 гривень. Може вдарити липень і по кишенях автомобілістів. Влада повернула довоєнне ПДВ на пальне. Тепер цей податок зросте із 7% до 20%, як було до повномасштабного вторгнення. Через це впродовж місяця бензин, за прогнозами фахівців, здорожчає на 7-8 гривень, диспальне приблизно на 5 гривень, а газ – на 3 гривні.